Привіт, мене звати Настя Шевченко, мені 26 років і я співачка. Анастасія Шевченко у 2014 році поїхала в зону АТО стрільцем-санітаркою. Після повернення здійснила мрію стати співачкою і авторкою проєкту «Стасік». Я думаю, що патріот України – це та людина, яка бачить в цій країні щось таке, що змушує її не покинути заради пошуків кращого життя, а інвестувати свої сили, свій час і всього себе у розвиток цієї країни. Тому я себе завжди ідентифікувала як українку. Я пам'ятаю, навіть коли ми їздили з мамою на відпочинок до Туреччини, і там якісь люди, які працюють, турки, щось казали, типу, о, русські. Мама казала, так, я говорю, мамо, ми з України. Щодо запитання, чому я взяла участь у Майдані, чому я поїхала в АТО, це ж очевидно. Ну, я тут живу, це мій власний дім. Я хочу жити краще, я хочу жити вільніше. Це мій перший в житті момент, коли я, молода людина, можу впливати на життя країни. Я це зробила. І так само і з війною. Це мій власний дім, і логічно, що я його маю якось захистити. Після Майдану багато хто став готовий брати відповідальність на себе за щось, що знаходиться за межами його особистих потреб. Найбільша перемога цього року – це те, що я змогла нарешті співати до людей, а не у студії разом із викладачкою. В певний момент мого життя я дуже покохала народні пісні, і я мріяла співати народним голосом, але навіть в ансамблі, але у мене не було ні можливості такої, ні якогось видатного таланту. І десь приблизно 2 роки тому я почала цю історію. Я пішла на спів, як на терапію. Це на той момент я вже трохи володіла своїм народним голосом, і він вимагав від мене саме публічного висловлювання. І я йшла дуже довго. Тобто я займалася, потім кидала це там, через стан здоров'я, могла не займатися півроку, займалася своїм лікуванням. Але я потроху йшла до моменту, коли я буду готова вийти до людей із цим. На день народження України я побажала би людям сил і віри. Сили, щоб робити те, що дійсно важливо. Сили, щоб впливати не тільки на своє власне життя, а й на життя країни. І віри в те, що людина, яка поряд, допоможе тобі. З Днем Незалежності, Україно!